Відеоаудит Еці-магазину Вінтажу. Вітаю вас, друзі. З вами Прохорівська Світлана. Ми проводимо аудит Стефані Антік з вінтажними товарами. Якщо ви плануєте продавати вінтажні товари на Еці, правило Еці по вінтажу. Вінтажним речам має бути не менше 20 років. Вінтажні предмети, які менше 20 років, не можна продавати як вінтажний предмет на Еці. Ось таке коротке правило. І тепер по аудиту Еці-магазину. Коли ви відкриваєте за кордоном свій Еці-магазин, звертаю вашу увагу, перш за все, яку мову, основну мову, головну мову на першій сторінці по відкриттю ви обираєте. Це найголовніше. Перш за все, що я побачила в Еці-магазині Інни, це те, що в неї були всі лістинги російською мовою. Друзі, буває таке, що ви зараз за кордоном і ви маєте тільки з собою смартфон або планшет, і вам дуже незручно відкривати Еці-магазин. Я вам рекомендую писати якісь замітки, писати файли, обов'язково їх переводити в Google перекладачі, переводити і писати до цього вашою мовою, рідною мовою, яку ви знаєте, короткі речення, прості речення. Google переводить це добре. І перш за все, я ще раз наголошую, мабуть, сьогодні буду казати це найчастіше. Якщо ви обрали на Еці-магазині головну мову англійську, то вона автоматично саме собою не перекладає, не переводить. Ви там обираєте головну мову англійську, а потім маєте заповнювати весь свій Еці-магазин, покажу свій, в мене вже заповнений, свій Еці-магазин по всім позиціям, по всім лістингам, в лістингу, в картці товару, в тайтл, в описі, в тегах, все англійською мовою. Тобто, якщо ви прагнете, що ваш Еці-магазин просувався, то вам після того, як ви додасте перший товар, перший лістинг, я рекомендую не набивати просто так лістинги, не робити цю помилку, а заповнити ваш Еці-магазин. І коли ви додаєте різні речі, робити секції, зверніть увагу, секції також мають називатись ключовими словами. Під назвою магазину, ось тут, під самою назвою, мають бути обов'язково написані ті ключові слова, по яким ви хочете, щоб просувався ваш Еці-магазин. Ви маєте показати пошуковикам і в тайтл, оце під назвою називається тайтл Еці-магазину. І в секціях, і веб-аут про Еці-магазин, і в часто задаваних питаннях, отут все має бути нижче, у вас має доволі бути правильно заповнена головна сторінка Еці-магазину, а не тільки декілька лістингів. Я розумію, що це важко зробити із гаджетів, але це треба зробити, тому що це показує, вказує вашому пошуковикам, по якому напрямку, по яким ключовим запитам іде ваш Еці-магазин, по яким ви хочете, щоб його пошуковували. Пошуковики Etsy, Google та інші пошуковики показували людям, коли ті пишуть в пошуку, певні фрази та слова. Якщо ви цього не зробите, ваш магазин невидимий. Тобто зверніть вашу увагу до мого Еці-магазину. Він заповнений. Якщо ви заходите та бачите ось ці всі блоки, які я вам зараз покажу в своєму Еці-магазині How to Sell Crafts, заповнені. Якщо вони є в наявності, я їх додаю і пишу не просто так. Так, відгуків у вас одразу не буде. А ось апдейтс можна робити зі смартфону. Зверніть увагу, коли ви робите апдейтс, додаєте лістинги, то тут також додаються і ваш лістинг, і ключові запити. Потім ідуть about, потім ідуть ваші соціальні мережі, якщо вони є, обов'язково їх вкажіть. Shop members, додайте себе, додайте помічників, якщо вони у вас є, додайте часто задавані питання. Тобто ваша перша сторінка, вона також впливає на просування вашого Еці-магазину. Вона також відповідає за видимість вашого Еці-магазину. Переходимо до лістингів. Перший лістинг. От такий гарний кінь, неймовірно гарний, але тайтл до нього, заголовок написаний, не дуже гарний. Чому? Тому що якщо ви продаєте вінтаж, то вінтаж може бути різний. Є, наприклад, вінтажні вази, вінтажні статуетки, або ще, як на вінтаж кажуть, античні вази, да, античні статуетки. Я вже вам прямо кажу ключовими запитами, тільки українською, щоб ви мене зрозуміли. Тут дві помилки. Тут написані в рознобій просто слова, а не ті ключові слова, по яким просувається цей товар. Перш за все,
має бути на першому місці написане те ключовий запит, що ви продаєте. Ви продаєте це магазин вінтажу. Значить, що має бути? Вінтаж на першому місці. Або якщо ви продаєте вінтажний предмет, то це має бути вінтаж плюс що це за предмет. Вінтажний кінь, значить, отак і пишете. Вінтажний кінь, потім кума. Зверніть увагу, на Etsy була рекомендація робити короткі заголовки. Заголовок має бути не більше 40 символів, але якщо більше, то хоч трішки більший. Намагайтеся робити 40 символів. Це рекомендація Etsy. Вона доречна для просування і на порталі Etsy, як на маркетплейсі. Я вже декілька відео про це записувала, про тайтл. Будь ласка, подивіться, в мене є перелік. Там по відео, під відео в плейлисті по Etsy. Потім фото. Це фото вдале. Статуетку добре видно. Але не забувайте, що має бути 10 фото. Обов'язково додавайте 10 фото, впливає на ваш пошук. Обов'язково додавайте коротке відео, зняте на смартфон, впливає на ваш пошук. Пошуковики, що Etsy, що Google, що інші, начебто вам по кожному пункту ставлять галочки. Плюс-мінус, плюс-мінус. І от таким чином потім порівнюють ваш лістинг з лістингами ваших конкурентів. Якщо ви чогось не робите, то у вас оце мінус, і ви програєте вашим конкурентам, навіть новачкам, таким як ви, да, по цим видам товару для просування. Звертаємо на опис товару. Чим більший опис товару, він має бути різноманітним, він має бути унікальним до кожного лістингу, тим краще лістинг просувається. Коли ви пишете доволі великий опис на сторінку А4 та більшу, це вам, я думаю, буде зрозуміло, як на сторінку А4, то ви можете показати, додати органічно ваші головні ключові запити цього лістингу. Їх може бути один, декілька, два-три і відпрацювати в цьому тексті. Це допомагає просувати ваш лістинг. Це впливає на просування вашого лістинга, на видимість вашого лістинга. Плюс не забуваємо, на перших позиціях, що в тайтл, що в описі товару, ось тут так, а що в 13 тегах має стояти, має бути головний ключовий запит. Інна виправляла свої лістинги, але виправила, я її написала, щоб вона не правляла, потім буде виправляти все разом. Тобто серед 13 лістингів. Якщо ви хочете просунути вінтажні товари, то у вас має бути на першому місці або стояти ключовий запит «Вінтаж», або стояти ключовий запит по предмету «Вінтаж», плюс що це предмет. Якщо це вінтажна ваза, то ви так і пишете «Вінтажна ваза». Якщо це вінтажна статуетка, то це вінтажна статуетка. Ви дивитесь, який ключовий запит першим вам просувати. І слідуюча помилка – обов'язково ваші ключові запити мають бути заповнені на всю. 13 тегів має бути обов'язково додано. 13 тегів мають бути обов'язково англійською мовою. І 13 тегів мають бути підібрані до цього виду товара, який ви продаєте. Не навмання, не те, що ви вважаєте за потрібне. Є дуже багато тегів, ключових запитів по вінтажу. Вінтаж такий, античний предмет такий, їх може міститися навіть самих простих базових від 50 до 100 можна назбирати і групувати по 13 штук, по 13 тегів у комплекті і під цей комплект обов'язково писати опис товару. Тобто ви обираєте тематику, ви обираєте, якщо це перший лістинг, ви підбираєте базові теги, які фактично вказуєте, в яких фактично вказуєте на той товар, що ви продаєте. І ви під цей набір тегів ви пишете опис. Перейдемо до слідуючого виробу. Якщо це різдвяна іграшка, ще раз звертаю увагу, тут я не сказала, якщо ви продаєте дорогі речі, будь ласка, показуйте фото справа, зліва, зверху, знизу, який виріб детально. Якщо є упаковка до цього виробу, теж упаковку додавайте. Дивіться, який і цікавий виріб. Було б цікаво бачити, наприклад, елементи, да, на цій статуетці. Приближуйте різні, ну, частини статуетки, щоб було видно, яка вона зблизька. Тобто елементами прямо показуйте, фотографуйте. Тобто набрати 10 фото доволі легко. Також ось ця іграшка.
різдвяний античний декор. Було б цікаво знати, яка вона з усіх сторін, яка вона зверху, яка вона з тильної сторони. Це теж важливо покупцям, які планують придбати цей товар. Дивимося по описі і по тайтл. Майстер зробила ті ж самі помилки. А ще є помилки, коли ви поспішаєте побільше-побільше додати своїх лістингів, ви забуваєте перевіряти, як додати 13 тегів. І інколи їх не додаєте. Це дуже груба помилка. Якщо ви не додаєте англійською свої 13 тегів, то ви не показуєте пошуковикам Etsy, по яким ключовим запитам ви б хотіли, щоб ваш лістинг був видимим. Тобто, тут у нас були помилки по 13 тегам. Вони були просто-напросто, ну, у всіх лістингах у ЄНІ були російською мовою написані. А тут їх зовсім не було. Давайте перейдемо ще ось така цікава, гарна картина. Тут відео є. Давайте подивимося разом відео, якщо мене дозволить мобільний інтернет, друзі, тому що пишу вам відео з мобільного інтернету. Такого немає на зараз, на секунду. Не грузиться, ну нічого. Дивіться, якщо ви продаєте картину, ми звертаємо увагу на те, що це за картина. Ось тут, якщо це цей вид картини указаний правильно, то це правильно. Я б написала на першому місці не ось цей вид картини, а вінтажна картина, антична картина. Тому що загалом по виду картини також люди шукають. Але це, якщо ми ось таким чином напишемо, то це мається на увазі картина, яка створена, можливо, я помиляюся, все ж таки не художник, на зараз. Але коли ми в першу чергу вказуємо вінтажна картина, антична картина, то це для поціновувачів вінтажу та античних предметів. Якщо ми продаємо такий самий товар, то на перших позиціях мають бути такі ключові запити. І відео тут є, вибачте, що не змогли ми подивитися разом, і мають бути всі 10 фото. По тому ж описі, чим більший опис, тим краще видимий товар на Etsy. Etsy також рекомендує писати товар, чим доволі великий опис товару писати. І тут, дивіться, а тут у ЄНІ нова помилка, яку ми можемо з вами відслідкувати. От тут ключові запити, вірніше, не ключові запити, а категорії на Etsy, де має цей лістинг бути на сайті Etsy, указані правильно, там статуя. А ось тут, коли ви продаєте, наприклад, товари, то ви, коли у вас фізичний товар, то вибирати категорію діджитал товару буде неправильно. Вам потрібно добрати категорію товара, в якій продається вінтажна картина. Ось, Інна, зверніть, будь ласка, увагу. Тобто, ось ця ще є важлива помилка. Якщо ви добираєте не ту категорію, то до цієї категорії за кордоном буде неправильно нараховуватись податок. Щоб у вас не було проблем із цим, перевірте, будь ласка, усі категорії, які ви додаєте до своїх товарів. Як я пишу, як я шукаю категорію, наприклад, як я не знаю. Я заходжу на Marketplace Etsy, дивлюся по ключовому запиту, де ці види товарів можуть знаходитися. Якщо ви цього не знаєте, коли ви додаєте лістинг, коли ви заповнюєте лістинг, там можна в категорії написати вид товару, що ви продаєте. Вам потрібно у цьому випадку написати вінтажна картина англійською мовою або антична картина. І вам секції, які запропонує, вірніше, категорії, які запропонує Etsy, самі підтягнуться. Але перш за все, зверніть увагу, якщо ви продаєте фізичний товар, ви не можете указати категорію digital товар. Це буде зовсім неправильно. Так, друзі, ми з вами переглянули три лістинги, висновки. Якщо ви хочете продавати товар вінтаж на Etsy, пам'ятайте про правило 20 років. Вінтаж має бути від 20 років і більше. Якщо ви хочете, щоб ваші товари просувалися на Etsy, зверніть увагу на ті ключові запити, по яким продається вінтаж. Загалом, на першому місці, якщо взяти створити шаблон по тегам, то це буде вінтаж і потім плюс предмет, плюс вид товару, який ви продаєте. Це потрібно вказувати, щоб звернути увагу поціновувачів, які шукають той вид вінтажу, який їм потрібний. Тобто вінтажу на Etsy може бути дуже-дуже багато. Ось на це звертаю вашу увагу. І ще буквально секундочку для Інни. Я
Зараз додам трохи світла ще на своєму ноутбуці. Зазвичай дивлюся на більш темному варіанті, мені зручніше для очей. І звертаю вашу увагу, коли ви фотографуєте свої товари, звертайте вашу увагу на те, щоб вони не були ось такими, ще скажу, або дуже сірими видавалися, або у і не вийшли ось такого, ну скажімо, такого колір приємний, він теплий. Але ось, наприклад, наперсток, так, ангелочок, намисто, вони начебто олень, да, вони зливаються з вашим фоном. Обирайте такий фон, який дозволить вам показати ваші товари в найбільш вигідному світлі, в найбільш вигідній позиції. Тобто задача першого фото така, щоб виділити ваші товари в потоці конкурентів. А коли у вас бувають такі фото, коли майстри роблять, вони дуже або сірі-сілі, і вони такі блеклі, як нібито у старих інтернет-магазинах, або якщо у вас фон приємний, теплий, але ви коли робите фото, зверніть увагу, вони начебто зливаються. І ваша задача подумати, який фотофон, да, вам зробити, щоб ваш товар, кожен елемент, кожний був, скажімо так, вид товару, ну не вид товару, а кожен товар був добре видний у цьому лістингу на першій фотографії. Дивіться, ось старовинна статуетка з глини. Вона теж чудова, але на фоні квітів вона нібито зливається. Щоб побачити, що ось це є старовинна статуетка, потрібно добре в неї вдивитися. І теж фон, основний колір з'явився такий жовтуватий, і воно начебто зливається. Можливо, Інна додала, не знаю, можливо, якихось там відтінків спеціально теплих, можливо, редагувала свої фото, щоб зробити в одному стилі, наприклад, намагалася краще показати свої товари. Але звертаю вашу увагу, якщо ваш виріб зливається з фоном, то його дуже важко оцінити і роздивитися. На мій погляд, саме вдале фото – це гарбузика і коня. Так що звертаю на вашу увагу, коли ви плануєте продавати на Etsy ваші товари. Друзі, якщо у вас є запитання до цього відео, на цю тему, будь ласка, надайте їх під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Якщо вам потрібна допомога по Etsy-магазину, завітайте до МУГУ. Є книги українською, російською. Якщо вам потрібна допомога по консультаціям, по написанню текстів, підбору тегів, зверніть увагу на мої послуги. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам удачі і успіхів у всьому. Інні бажаю удачі і успіхів у продажу її вінтажних товарів. Вони дуже гарні, вони дуже цікаві. Я бажаю їй вигідно показати свої товари та добрати ті ключові запити, ті теги, які будуть ці товари також показувати на Etsy та в Google. Бажаю вам удачі всім-всім і успіху у всьому. Слава Україні!